В Ужгороді у дворі військової пенсіонерки Тетяни Гази виросли найвищі в Україні чорнобривці. Відповідний сертифікат про рекорд України в категорії «Жива природа» найвищі в Україні чорнобривці жінка отримає від Національного реєстру рекордів України. Про це повідомила керівниця реєстру Лана В'єтрова. Ніяких добрив в ґрунт вона не вносила, поливала водою зі свердловини і росли вони у звичайнісіньких умовах, пише Лана В'єтрова і цитує Тетяну Газу. Навіть ґрунт у цьому місці твердий. За словами керівниці Національного реєстру рекордів України, невідомо з якої причини, але виросли вони заввишки аж 2 метри 14 сантиметрів.